Слава Україні! Ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Назва Каспія є анаграмою скорочення замовника Південноафриканської поліції та органу з розробки Ради з наукових і промислових досліджень СІСІЯ. Навіть у часи апартеїду Каспія використовувався на місцях, проте його розробляли спеціально для умов прикордонної війни в південній Африці. Каспія, машина. Яка забезпечена захистом відмін і засідок, використовується в Південній Африці з 1980-х років. Це повнопривідний чотириколісний автомобіль, призначений для транспортування військового персоналу. Цей бронетранспортер має повний привід з колісною формулою 4х4. Машина може вмістити двох членів екіпажу та до 12 солдатів разом із їхнім спорядженням. Каспія був інноваційним на момент свого випуску, маючи пасивний захист від мін, його броньований корпус знаходиться високо над землею, що зменшує ризик ураження екіпажу під час вибуху міни. Форма корпусу у вигляді літери «п'яти» спрямовує силу вибуху вгору, що додатково захищає пасажирів. Машина забезпечує захист екіпажу від вогню зі стрілецької зброї. Особливості Каспія послужили основою для розробки сучасних протимінних машин засідок або МРАП для морської піхоти США. За увесь час було випущено близько 500 броньовиків Каспія.